Витрачати вдвічі менше енергії на опалення реально. Так переконував голів ОСББ консультант німецького товариства міжнародного співробітництва Віталій Шаповаленко. У середу він представив їм план, як колективними зусиллями зробити багатоквартирний будинок енергоощадним. Обов'язковою умовою для реалізації таких проєктів є проведення енергетичного аудиту в будинках, тому що це основа основи, оскільки це дозволяє визначити потенціал енергозбереження, визначити найбільш оптимальні заходи, які необхідно вжити от в конкретних будинках, от розробити техніко-економічне обґрунтування і також технічне завдання на проєктування. Далі вже йде процес власне розробки проєктно-кошторисної документації, залучення виконавців робіт, будівельників, от монтаж обладнання. І далі вже прийняття будинків в експлуатацію. У Чернігові діє дві програми, якими може скористатися ОСББ для перетворення свого будинку в енергоефективний. Перша – так звана програма 80/20, яка з міського бюджету компенсує 80% витрат на капітальний ремонт. Друга – відшкодування кредитів, отриманих ОСББ та ЖБК, на впровадження заходів з енергозбереження. Причому їх можна використовувати одночасно, і економія буде ще більшою. Наприклад, жителі будинку по вулиці Доценка 23 витратили лише 30 тисяч гривень на 36 квартир. Спочатку ми замінили вікна, потім ми замінили двері, а вчора ми ще й запустили ІТП. Те, що було 12-го числа, коли нам вимкнули опалення, у нас було в квартирах дуже-дуже жарко, у людей були відкриті вікна, відкриті двері, всі просто умирали від жари. То зараз, коли підключили вчора це погодозалежне керування, у нас зразу перестали так гріти батареї, у нас перестав считати лічильник, у нас все добре. Але якими би вигідними не були умови теплого кредитування, не всі мешканці ОСББ охоче йдуть на цей крок. У когось взагалі немає вільних коштів, хтось принципово цурається будь-яких кредитів. Ми вже підготували цю проєктну документацію, провели збори в лютому, людей проінформували, але люди ще були не готові. Вони на протязі цього терміну, як до сьогоднішнього дня, ще обсуждають, обговорюють цю тему, тому що вона всім цікава. Люди, до слова, кредити не готові. Не готові. От вони, якщо капітальний ремонт назвати це, і 20% наших, вони вже готові. А як слово прозвучить кредит? Як повідомила прес-служба міської ради, у Чернігові налічується 83 будинки, у яких створено ОСББ. З них 17 затверджено на капітальний ремонт на умовах співфінансування.